Анатомія людини. Автори Черкасов та Ковальчук. Кістки вільної частини нижньої кінцівки. Стегнова кістка. Фемур ос феморіс. Найбільша довга трубчаста кістка в організмі людини. Вона має тіло, діафіз, і два кінці, епіфізи. На верхньому проксимальному наростку розміщена головка стегнової кістки. Капут феморіс, що входить в кульшову западину і утворює кульшовий суглоб. На середині головки є ямка головки стегнової кістки – фовеа капітіс феморіс – місце прикріплення зв'язки головки стегнової кістки. Довга шийка стегнової кістки – колюм феморіс – з'єднує головку з тілом під кутом приблизно 130 градусів. На межі шийки – і тіла помітні два приростки – апофізи, до яких прикріплюються м'язи. Це великий вертлюг – трохантер майор, що розташований вгорі з боку, і малий вертлюг – трохантер мінор, який розташований позаду і присередньо, нижче від краю шийки. На присередній поверхні великого вертлюга з боку шийки стегнової кістки є вертлюгова ямка – фоса трохантерика. Попереду між обома вертлюгами проходить міжвертлюгова лінія – лінея інтертрохлеаріка. Позаду – міжвертлюговий гребінь – кріста інтертрохлеаріка. Тіло стегнової кістки – корпус феморіс, що має циліндричну форму, випукле вперед, дещо скручене навколо поздовжньої осі. Передня і бічна поверхні тіла гладкі. На задній поверхні помітна шорстка лінія – лінея аспера, яка складається з присередньої губи і бічної губи – labium mediale et labium laterale. Ці лінії розходяться догори і донизу, до них прикріплюються м'язи. Зверху губи підходять до великого і малого вертлюгів стегнової кістки. Бічна губа товстіша, зверху вона утворює сідничу горбистість – tuberositas glutea. Місце прикріплення – великого сідничого м'язу. Присередня губа продовжується в шорстку гребінну лінію лінея пектината для прикріплення одноіменного м'язу. На нижньому кінці стегнової кістки обидві губи обмежують трикутної форми підколінну поверхню фаціес поплітеа. До горбів лінії і губ прикріплюються м'язи, що приводять в рух стегно і гомілку. Нижній дистальний наросток, епіфіз, стегнової кістки стовщений. Він утворює два овальні виростки. Присередній виросток, кондилюс медіаліс, більший за розміри від бічного виростка, кондилюс латераліс. Виростки позаду розділені глибокою міжвиростковою ямкою, фоса інтеркондиляріс. Над ямкою проходить міжвиросткова лінія лінея інтеркондиляріс, що відділяє її від підколінної поверхні. Попереду суглобові поверхні обох виростків утворюють увігнуту наколінкову поверхню фація спателяріс, до якої прилягає наколінок. Над присередніми бічними виростками розміщений відповідно присередній надвиросток епікондилюс медіаліс і бічний надвиросток – епікондилюс латераліс. Від надвиростків беруть початок м'язи гомілки. На колінок – пателля – є великою самоподібною кісткою для сухожилка чотириголового м'яза стегна і має форму заокругленого трикутника. Догори спрямована основа на колінка – базіс пателля, а вниз – верхівка на колінка – апекс пателлі. Задня сплющена суглобова поверхня фаціас артикуляріс зчленовується з надколінниковою поверхнею стегнової кістки. Передня поверхня фаціас антеріор шорстка, опукла, легко промацується через шкіру. Гомілка крус має дві довгі трубчасті кістки. Присередньо розташована великогомілкова кістка, збоку малогомілкова кістка. У кожній з цих кісток розрізняють тіло діафіз і два кінці
наростки, епіфізи, кінці кісток, стовщені. Верхній проксимальний кінець великогомілкової кістки утворює із стегновою кісткою колінний суглоб. Нижні, дистальні кінці обох кісток гомілки з надп'ятковою кісткою стопи, утворюючи надп'ятково-гомілковий суглоб. Між кістками є міжкістковий простір гомілки – спатіум інтероссеум круріс. Великогомілкова кістка – тібія. Найтовща кістка гомілки. На проксимальному стовщеному наростку великогомілкової кістки є два виростки – присередній виросток – кондилюс медіаліс і бічний виросток – кондилюс латераліс, на яких є верхня суглобова поверхня – фаціас артикуляріс суперіор для зчленування з виростками стегнової кістки. Між присередньою і бічною частинами верхньої суглобової поверхні виростків великогомілкової кістки майже посередині розташоване міжвиросткове підвищення – еминентя інтеркондиляріс. На цьому підвищенні добре помітні дві горбки – присередній міжвиростковий горбок – туберкулюм інтеркондиляре медіалі і бічний міжвертлюговий горбок – туберкулюм інтеркондиляре латералі. Попереду від підвищення розташоване переднє міжвросткове поле – ара інтеркондиляріс антеріор, а позаду заднє міжвиросткове поле – area intercondylaris posterior, що є місцем прикріплення схрещених зв'язок. На бічній поверхні бічного виростка, дещо позаду і знизу, є малогомілкова суглобова поверхня – fascias articularis fibularis для зчленування з головкою малогомілкової кістки. Тіло великогомілкової кістки – корпус тібі – має тригранну форму з трьома чіткими краями. Передній край Margo anterior пальпується через шкіру. Угорі він потовщений, і на ньому виражена горбистість великогомілкової кістки – tuberositas tibiae, до якої прикріплюється чотириголовий м'яз стегна. Гострий бічний край обернений до малогомілкової кістки. Це міжкістковий край Margo interosseus. Присередній край маргомедіаліс дещо заокруглений. На тілі великогомілкової кістки виділяють три поверхні. Присередня поверхня фаціас медіаліс гладка. Її можна промацати під шкірою. Бічна поверхня фаціас латераліс і задня поверхня фаціас постеріор вкриті м'язами. На верхній частині задньої поверхні кістки видно шорстку лінію камбалоподібного м'яза лінея мускулі солей, що проходить косо вниз і присередньо від заднього краю бічного виростка. Дистальний наросток великогомілкової кістки розширений. На його бічному краї помітна малогомілкова вирізка – інцизура фібуляріс для сполучення з малогомілковою кісткою. Від присереднього боку наростка вниз відходить присередня кісточка – малеолюс медіаліс, за якою помітна неглибока кісточкова борозна sulcus malleolaris для сухожилка заднього великогомілкового м'яза. На бічній поверхні присередньої кісточки є суглобова поверхня присередньої кісточки fascias articularis malleolei medialis, що переходить у нижню суглобову поверхню fascias articularis inferior великогомілкової кістки. Ці поверхні разом із суглобовими поверхнями бічної кісточки малогомілкової кістки зчленовуються з суглобовими поверхнями надп'яткової кістки і утворюють надп'ятково-гомілковий суглоб. Малогомілкова кістка – фібуля тонка. Її проксимальний стовщений наросток утворює головку малогомілкової кістки – капут фібулі. На головці – виділяють верхівку головки малогомілкової кістки – apex capitis fibulae, а на її присередній поверхні – суглобову поверхню головки малогомілкової кістки – fascias articularis capitis fibulae для зчленування з великогомілковою кісткою. Тіло малогомілкової кістки – корпус фібулі – має тригранну форму. На тілі малогомілкової кістки є три краї –
передній край Марго Антеріор, задній край Марго Постеріор і присередній гострий край міжкістковий край Марго Інтеросеус. Краї обмежують три поверхні – фаціес латераліс, фаціес постеріор ет фаціес медіаліс. Дистальний наросток малогомілкової кістки стовщений і утворює бічну кісточку. На присередній поверхні бічної кісточки міститься суглобова поверхня бічної кісточки – фаціес артикуляріс малеоель латераліс для зчленування з надп'ятковою кісткою. На задньому краї кісточки видно ямку бічної кісточки – фоса малеолей латераліс, в якій залягають сухожилки малогомілкових м'язів. Кістки стопи – осса педіс, подібно до кісток кисті, поділяють на три відділи – заплесневі кістки – осса тарсі, осса тарсалі, плеснові кістки – осса метатарсі, осса метатарсалі, і кістки пальців – фаланги – оса дігіторо – фалангіс. До заплеснових кісток оса тарсі належить сім коротких кісток, що розташовані двома рядами. Задній проксимальний ряд складається з двох великих кісток – надп'яткової і п'яткової. П'ять інших заплесневих кісток – чорноподібна, кубоподібна і триклоноподібні – утворюють передній дистальний ряд. Надп'яткова кістка – талюс має тіло надп'яткової кістки, корпус талі, головку надп'яткової кістки, капут талі і вузьку частину, шийку надп'яткової кістки, колюм талі. Тіло надп'яткової кістки велике, на його верхній поверхні є блок надп'яткової кістки, трохлія талі, що має три суглобові поверхні. Верхня поверхня фація суперіор членовується з нижньою суглобовою поверхнею великого мілкової кістки. Дві інші суглобові поверхні розташовані з боків блоку. Присередні кісточкова поверхня – фаціес малеоляріс медіаліс і дещо більша бічна кісточкова поверхня – фаціес малеоляріс латераліс. Ці поверхні зчленовуються із суглобовими поверхнями кісточок великогомілкової і малогомілкової кісток. Позаду від тіла надп'яткової кістки – відходить задній відросток надп'яткової кістки – процесус постеріор талі, на якому видно борозну сухожилка довгого м'яза згинача великого пальця – sulcus tendinis musculi flexoris gallicis longi. Борозна розділяє цей відросток на присередній горбок tuberculum mediale і бічний горбок tuberculum laterale. На нижній поверхні надп'яткової кістки є три суглобові поверхні – для членування з п'ятковою кісткою. Передня п'яткова суглобова поверхня – фаціас артикулярис кальканеа антеріор, середня п'яткова суглобова поверхня – фаціас артикулярис кальканеа медіа і задня п'яткова суглобова поверхня – фаціас артикулярис кальканеа постеріор. Іноді бувають тільки передня і задня п'яткові суглобові поверхні. Між середньою і задньою п'ятковими суглобовими поверхнями проходить борозна надп'яткової кістки – sulcus tali, до якої прикріплюються зв'язки піднадп'яткового суглоба. Головка надп'яткової кістки спрямована вперед і присередньо. На ній є заокруглена човноподібна суглобова поверхня – fascias articularis navicularis для членування з човноподібною кісткою. П'яткова кістка – calcaneus – є найбільшою кісткою стопи. Вона розташовується під надп'ятковою кісткою. На задній частині п'яткової кістки є великий виступ – п'ятковий горб – тубер кальканей. Зверху на п'ятковій кістці видно три суглобові поверхні, що відповідають п'ятковим суглобовим поверхням надп'яткової кістки. Це передня надп'яткова суглобова поверхня – фаціас артикуляріс таляріс антеріор. Середня надп'яткова суглобова поверхня – фаціас артикуляріс таляріс медіа і задня надп'яткова суглобова поверхня – фаціас артикуляріс таляріс постеріор. Між середньою і задньою суглобовими поверхнями проходить борозна п'яткової кістки – sulcus calcanei, що разом з відповідною борозною надп'яткової кістки утворюють пазуху заплесни – sinus tarsi.
У пазусі розташована зв'язка, що з'єднує ці дві кістки. Вхід у пазуху добре помітний на бічній поверхні стопи. Із присереднього боку від п'яткової кістки відходить короткий і товстий відросток. Підпора надп'яткової кістки. Сустентакулюм талі. Під підпорою продовжується з надп'яткової кістки борозна сухожилка довгого м'яза згинача великого пальця. На бічній поверхні п'яткової кістки є борозна сухожилка довгого малого мілкового м'яза сулькус тендініс мускулі пероней лонгі. На передньому кінці п'яткової кістки помітна кубоподібна суглобова поверхня фаціас артикуляріс кубоїдеа для зчленування з кубоподібною кісткою. Човноподібна кістка оснавікуляре розташовується присередньо між надп'ятковою кісткою позаду і трьома клиноподібними кістками попереду. Задня увігнута поверхня кістки служить для зчленування з головкою надп'яткової кістки. Передня поверхня човноподібної кістки має три суглобові площадки для сполучення з трьома клиноподібними кістками. На присередньому краї кістки виражена горбістість човноподібної кістки туберositas osei navicularis для прикріплення заднього великого мілкового м'яза. На бічній поверхні човноподібної кістки іноді є суглобова поверхня для зчленування з кубоподібною кісткою. Три клиноподібні кістки osa cuneiformia, присередня, проміжна і бічна, розміщені попереду човноподібної кістки. Присередня клиноподібна кістка ос cuneiformia mediale найбільша. Зчленовується з основою першої плеснової кістки. Проміжна клиноподібна кістка ос cuneiformia intermedium утворює суглоб з другою плесновою кісткою. Бічна клиноподібна кістка ос cuneiformia laterale зчленовується з третьою плесновою кісткою. Кубоподібна кістка ос кубоїдум розміщена у бічній ділянці стопи між п'ятковою кісткою позаду та четвертою і п'ятою плесновими кістками попереду. У місцях сполучення цих кісток між собою є суглобові поверхні. На присередній поверхні кубоподібної кістки попереду видно суглобову поверхню для бічної клиноподібної кістки, а позаду від неї поверхню для зчленування з човноподібною кісткою. На нижній підошвовій поверхні помітна горбистість кубоподібної кістки туберositas osis cuboidea, перед якою проходить борозна сухожилка довгого малого мілкового м'яза sulcus tendinis musculi peronei longi. До плеснових кісток оса метатарсі належить 5 коротких трубчастих кісток. Найкоротшою і найтовстішою з них є перша плеснова кістка, а найширшою – друга плеснова кістка. У кожній плесновій кістці виділяють тіло плеснової кістки, корпус осіс метатарсі, головку плеснової кістки, капут осіс метатарсі і основу плеснової кістки, базіс осіс метатарсі. Тіла плеснових кісток мають тригранну форму. Верхня поверхня опукла. Основи плеснових кісток – стовщені. На кожній з них є суглобова поверхня для членування із заплесновими кістками. Основа першої плеснової кістки утворює суглоб із присередньою клиноподібною кісткою. Основи другої і третьої кісток зчленовуються відповідно з проміжною і бічною клиноподібними кістками, а основи четвертої і п'ятої плеснових кісток – з кубоподібною кісткою. Головка кожної плеснової кістки заокруглена. На її передній поверхні є суглобова поверхня для членування з основою проксимальної фаланги. Головка першої плеснової кістки на підошвовій поверхні має дві площадки, до яких прилягають дві всесамоподібні кістки. На бічній поверхні основи п'ятої плеснової кістки виражена горбистість п'ятої плеснової кістки туберositas osis metatarsi quinti для прикріплення короткого малого мілкового м'яза. На підошвовій поверхні основи першої плеснової кістки
є горбистість першої плеснової кістки Tuberositas ossis membri primi, до якої прикріплюється сухожилок довгого малогомілкового м'яза. Кістки пальців стопи – фаланги Ossa digitorum pedis phalangis. Стопа людини має 5 пальців, але вони коротші, ніж пальці кисті. Найтовщим є перший палець або великий палець стопи digitus primus hallux. Наступні пальці мають такі назви: другий палець digitus secundus, третій палець digitus tertius, четвертий палець digitus quartus, п'ятий палець або мізинець digitus quintus, digitus minimus. Фаланги пальців phalanges digitorum представлені короткими трубчастими кістками. Кожний палець, окрім першого, має 3 фаланги: найдовшу проксимальну phalanx proximalis, середню phalanx media і найкоротшу кінцеву або дистальну phalanx distalis. Великий палець стопи має 2 фаланги: проксимальну і кінцеву. Проксимальний кінець кожної фаланги називається основою фаланги basis phalangis, а дистальний кінець – головкою фаланги caput phalangis. Між кінцями фаланги розташоване тіло фаланги corpus phalangis. Тіла проксимальних і середніх фаланг ледь вигнуті в тильний бік. Основа кожної проксимальної фаланги має стовщину суглобову ямку для членування з головкою відповідної плеснової кістки. Основа середніх і кінцевих фаланг має блокоподібну суглобову поверхню – блок фаланги – трохлія фалангіс для членування з головкою відповідної фаланги. Дистальний кінець кожної кінцевої фаланги сплощений і має горбистість кінцевої фаланги – tuberositas phalangis distalis.